походження сучасних стійких виразів, досить витривалого бурлака, який міг йти в своїй артілі першим, називали шишкою, і зараз солідну людину часто називають великою шишкою. Селяни досить тривалий період часу мали можливість вільно переходити між різними власниками. Вони влаштовувалися на роботу в Єгорів день, а оплату своєї праці отримували в осінні Кузьминки. Саме в ці дні землевласники всіляко хитрували і обманювали один одного. З тих пір стали використовувати слово «підкузьмити», яке означає «вести в оману». У часи Київської Русі ходити без пояса вважалося великим гріхом. Під час хрещення дитя підперезували. Того, хто ходив підперезаним, вважали фізично і духовно сильним, майстром своєї справи. Тому він міг невмілих, слабких, легкодухих заткнути за пояс.